Гравці команди «Орлята» вийшли на майданчик у блакитній формі. Команда «Торнадо» – у помаранчевій. Команди зіграли одну гру – це два тайми по 10 хвилин. У першому таймі «Орлята» обійшли «Торнадо» з рахунком 2-1. Завершили гру перемогою команди «Орлята» з рахунком 4-1. Капітан команди-переможця Артем Лупій гру прокоментував так. У нас були удари ліпші, техніка ліпша, і через те ми перемогли. Віталій Кіфор грає у футбол один рік. Сьогодні він захищав ворота «Орлят». Я пропустив тільки один м'яч. Ну, дуже багато ударів, в них були дуже класні удари, але завдяки нашим захисникам також вони не забили. Деколи я спасав ворота, деколи наші захисники, бо ну, у нас справді дуже класна команда. Капітан команди «Торнадо» Юрій Бошкевич прокоментував поразку. Ми тренувалися на більшій сітці, ніж тут, і нам не вдалося виграти, тому що тут менший розмір. Мар'ян Гук з «Торнадо» 4 роки грає у футбол. Розповів, чому взяв участь у турнірі. Це мої друзі, ну, хотів підтримати команду. Турнір був крутий, але я думаю, ми маємо шанс зідігратися з ними. Начальниця відділу міського центру фізичного здоров'я населення Оксана Максимчак розповіла, такі турніри з міні-футболу в Тернополі організовують 5-й рік поспіль. Проводимо для того, щоб діти мали змогу підвищити свій розвиток і займатися якоюсь фізкультурою. Зараз немає можливості при карантині, немає секцій відкритих, тому в них є, в принципі, тільки можливість от займатися на цих майданчиках на свіжому повітрі, тому для цього ми і зробили їм ці турніри із міні-футболу і інші. Оксана Максимчак каже, фінал змагань з дворового міні-футболу серед дітей 10-12 років відбудеться 12 серпня. У ньому візьмуть участь 4 команди. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.